Друзі, всім привіт! І в мене щоденний ритуал з воду полити квіти. Я садила квіти і помию, іду он там, де ті стовпчики, зараз її полию, бо ці дні така жара, я навіть них і не поливала. В суботу зранку полила і неділя понеділок вони у мене тут сохли, сохли без водички, зараз полию. І от так працюю. Що тут є? Що тут є? Нічого ще не прориває, не пробивається. Може, воно й нічого не виросте. Тут я дуже хазяйка розхазяйнувалась. Я і так посіяла по траві квіти. Візде, де тільки можна було посіяти квіти, я їх просівала. І вони будуть, надіюсь, будуть рости. От там в траві. Хай ростуть. Минулого року у мене тут була алея з ірисів. Висаджували, хлопці мені допомагали. А цього року тут уже нічого немає. От так. Хочу, звісно, ще понасаджувати квіти. Хочу хризантеми розсадити, але що ж їх тут садити, як їх позатолочують і будуть косити, поскошують, то навряд чи я буду щось садити. А хотілося б. Хотілося б зробити тут красу. Оце треба доріжку цю повичухувати. Ну це не я буду робити. Не думайте, що я вже така проворна. Це не я буду робити. Іду. Сьогодні зранку в нас не було в селі світла. І так як ми планували сьогодні запустити виробничий цех, робити олію, ми його не запустили, бо відпустили працівників. Не знали, коли вимкнуть світло. Того тільки працюють фільтра і я на роботі. Ваня десь поїхав за глиною. Ми вчора не копали, а тільки подивились, де вона є. От, поїхав за глиною набрати, завезти додому. А я на роботі. Зранку, думаю, зроблю собі красоту на голові, вирівняю коси. Ага, ага. І вчора не висушила, не вклала. Коротше, сьогодні непорядок на голові. І ще в нас сьогодні в селі вибори. Тетяна Миколаївна балотується. Це моя подруга. Це моя подруга. А я не можу. Оце не вирівняла, не висушила її нормально. Таке на голові щось робить. Різко треба було це зробити, бо розсипав би кіт. Все просипав, паразит. От шкодник за цей рижий. Так, а я зараз зробила це собі кави. Поп'ю. Ну що це таке? Поп'ю зараз каву, трошки відпочину, бо зранку було багато людей. Ми в суботу раніше закрились, я вже розказувала, що тось уїздили стерилізувати. В суботу раніше закрились, закрились в 12. І неділя, понеділок у нас вихідний, то зранку у мене було дуже багато людей. Я вже і заморитись встигла. І зараз буду відпрацьовувати замовлення, які поступали по телефону, по вайберу, по інстаграму. По магазину, по олії, коротше, буду відробляти замовлення. І відправляти вони деякі є нашим підписникам, моїм підписникам. Олійку буду відправляти. От кому добре, тому добре. Бос. Наш світовий кіт. Надо на кліщів подивитись, ще немає. І Кузярик. Кузя, Кузя, Кузя. Це в нас Тоні Лунатік. Кузя, кс-кс-кс. А? Бос, бос, кс-кс-кс. Бос у нас травмірований, в нього задня лапа, нема пальця і пушки великої, середньої. Так. О, все, спи. Іду взяти тару, щоб наливати олію. Так, де це мої п'ятерочки? Отут. Стаємо. Багато наливати, не знаю. Головне, щоб мені вистачило ще коробок це все запакувати. Бо олії багато. І літрові, і літрові, і дружки. Треба попакувати. Коробок в мене, мабуть, немає. Ні, щось є. Буду запакувати. Це налила те, що поїде в 5-літрових бутилках, баклажках, жарена олія. Ви на пол не звертаєте уваги, це олійниця. Це олійниця, тут завжди наляпано. Я, хоча я змінюю цю підстилку кожен тиждень. Воно, блін, ну тут по-другому не буде. Ви ще не бачили олійнь, там, де
таке робиться. Ми ще підтримуємо тут порядок. Так що оце запакувати. Ще мені залишилось ще п'ятерки сиродавленої і літрушки дружки. Ну, так. Да. Я їм таке. Їм таке, рідко їм. Рідко. Бо я знаю, ви зараз будете мені писати, що це ти їси, що це от бистрого приготування, цю лапшу. Я таке люблю. А люблю ще, коли воно, якщо ще гостре таке, що аж як дракон, то й вогнем дихаєш. От ще таке люблю. Ну, що я зроблю? Що я зроблю, як я таке люблю? Зараз воно настоїться і буду я їсти. Я ще, знаєте, як люблю кинути сюди яєчко, особливо жовток, що такий він, як смятку. М'язка якогось нарізати, ще посипати грибочками, які ми вирощували, гливи. От, то це дуже смачно. А, я вже так їсти хочу. Ну, ви ж хочете бачити все, як я живу. Моє життя. От так іноді я злоупотребляю оцим. Ну, воно смачно. Мені воно дуже смачне. Красунчики всі стоять, чекають своєї черги і того. Вже дрова треба винести. Вже літо на дворі, жара, чого тут дрова ці стоять? Може зараз запакую і винесу. Ну на що вони ті? Вже палити не буду. Якщо буду палити, то включу кондиціонер. Все. Це вже півтретій, скоро додому. Опа, саун. Грязна. Пакувала коробки і запакувала ящички. Зараз будемо відправляти, їхати на нову пошту. Ну не зараз, а після роботи вже. Сьогодні був дуже важкий у мене день. Я сама сьогодні була на роботі. Сама працювала. Ваня десь в роз'їздах. О, він не сидить на роботі. В нього вічно якісь справи. І все. Сьогодні працівників не було. Бджілки тільки працюють, фільтра. І все. І вже майже будемо їхати додому. Ще трішки, ще півгодинки додому. А робочий день вже закінчився. Ще, боже, ще сонце прям... Зверху. Їдемо додому. Не знаю, що там вдома. Спочатку на нову пошту заїдемо, відправимо посилочки і додому. А вдома там може картошку мама з папою садять. Ми може підключимося. А може вже і посадили. Не знаю. Побачу. Зараз приїду, бо я їй не дзвонила. Не знаю, не питала. У мене сьогодні цілий день на роботі. От таку сама на роботі. Я вже казала, що була сама на роботі. Заморилась, чесно. Дуже ноги болять. Заморилась і зараз буде, якщо картошка, то буде розрядка. Переміна роботи. Все, їдемо на пошту і додому. У нас ставок гарний. Колись тут рибу ловили, приїжджали один раз. Там вон кладочки є, на яких можна посидіти і половити рибу. Ой, діти щось роблять, відпочивають. Дорога на нову пошту. Мене вдосечко впала, тільки щось здерла з руки, два коліна, пострадала бідна дитина, плакала. Мамина зозулька. Лежить, відпочиваю. Зараз поставлю тушитись картопельку, м'ясо підсмажу, мультиварку зараз закину картоплю і йдемо садити картоплю. Тавтологія виходить. Поставлю варитись, тушитись картоплю, йдемо садити картоплю. Прям цілий якийсь круговорот картоплі в житті. О, супроводжуюча тут мене веде. Датось? Лавратіха. Йдемо садити картоплю. Вже поставила. Картопля вариться в мультиварці. А я йду. Піду. Щось може теж поможе. Що? Чи то просто так покручуся. А що це мама купила? Що це для картоплі? Якесь доброго. Так, це своє поки не відкривала. Де мої рукавиці? Рукавиці беру. Десь в мене були нові. Не буду їх уже шукати. Ой, як гарно. Дивіться, як гарно. Ну, просто картини пиши. Така красота. О, а що це такий город красивий? Ага. Та й що, треба, щоб я помагала? Ова. Як відмазатись від роботи? Боже, як гарно. Яке воно все гарне. От так ось з цієї сторони. Сонечко на нього світить. І я тут. Hello! Піду подивлюся. Що це вони тут садять?
За картоплю. Того року така гарна була картопля. Боже, така гарнюча. Велика вся. Та й що ж, вся в фітофторі. Вся переріжаєш її, а вона вся гнила. Вся поїжджена всередині. А в принципі тут. Це на сьогодні все, так? Да? Як папа скаже. Як папа скаже, так і по маминому буде, да? Так, що я мала зробити? Та вийшла на город помогти, а мене прям кажуть, на що ти будеш робити? Що ти будеш робити? На що воно тобі треба? Ладно, ні, поможу. Єш. Єш. Вихована. Ваня сьогодні їде в центр. Так, ну посадили 10 рядків. Я один помогла. Піду покажу вам садок з ліщиною, горіхами, яблунями. І дивіться, як нас гарно церква виблискує. Видно сюди. Зараз я зайду за дерево і покажу вам, як гарно. Так, ось тут у нас невеличкий садочок. Це садив все папа. У нас тут є садок. Ну, бачите, три рядка. І там ще горішки маленькі. І ще один садок у нас на іншому городі є. Там теж великий такий. Великий, більший садок. Город прям великий, а тут це так, півгородика трошки. Це яблуня, мабуть. І ось там, дивіться, церква, яка гарно виблискує. На сонечку. От. Гарно. Так. Іду вже щось, не знаю. Знаєте, в селі оце ходиш, роботи собі шукаєш. Нема, щоб ляж відпочинь, прийшла з роботи заморна. Ні. Піду щось пошупортаюсь. Піду щось... Ой, як тут м'яко. М'яко земля спушена. Піду щось пошупортаюсь. Пошукаю собі роботи. Ну, не скажете, на що воно мені треба. Це таке в селі. Я ж казала вам, що я шукаю роботу собі. Накопала хризантеми. Приїхала додому. Посадити хризантему? Це буду садити високу хризантему. Там в мене вона і ромашка є, і червона, і жовта. Коротше, зараз швидко посадю. Дуже швидко. І буду їхати додому, бо ввечері готується. Яка благодать. Пташечки співають. Вон там я посадила хризантему. Це висока буде хризантема. Бо мамі край треба було її викопати. Вона її не треба було. А я хотіла собі таку хризантему. Того швидко примчала і посадила собі хризантемку. Все, початок є. Своя клумба почата вже. Чи почата. Так, ну збираюсь їхати, бо вже комарики починають кусати. Їду, там, мабуть, вже вечеря готова. Смажу вже спаржу, бо вчора ми так її не посмажили. Зараз будемо куштувати. Думаю, буде дуже смачно. Так, ну що, друзі, ми будемо зараз вечеряти. Зустрінемося вже з вами завтра. Всім добрий ранок. Я вже лечу на роботу. Як завжди запізнююсь. Вже 9 годин. А я ще вдома, ще мнуся. Чомнуся, бо зранку всім перев'язки робила. Собаці. Обов'язково, бо ночі здерла ту попону свою. Варіш вчора впала, два коліна здерла, перев'язку її робила. Ох, коротше, збиралася вже виходити. Впала косметичка моя, все розсипалось. Давай збирати. Коротше, отак у мене ранок починається. От такого вічно. І я вже спізнююсь на роботу. Товар, уявляєте, вже привезли товар. Сьогодні середа, а вони ще його вчора ввечері привезли. До мене не позвонили, а сиділи біля роботи, чекали сьогоднішнього дня. От все ж таки щось подіяло, що... Пам'ятаю, там вже було в відео, я розказувала. Хто дивився, а хто не дивився, розказую, що товар почали мені привозити вночі. Мене це почало напрягати, що ми працюємо до 4, а вони привозять мені в 10 годин вечора. Нафіг мені не треба. І додому везуть. Чого? У мене робочий час, робочі
робота, куди треба везти товар. Ну, я підняла це питання з менеджером, почала виясняти з логістом, і виявляється, вже два рази я отримую товар вчасно. Того разу я отримала в середу, як положено, як завжди його возили колись давно, ще в 10 годин, і сьогодні я вже його отримала. Вже ще в 8 годин він вже на роботі був прийнятий, бо ще його привезли вчора, вони чекали сьогоднішнього дня. Так що іноді піднімати такі питання важливо, бо то мовчиш, їздять, вилізли тобі на голову, і ти нічого не кажеш, от підняли це питання. Я не знаю, чи надовго це, бо якось було ще пару років назад, теж піднімала це питання, що додому привозять, що так пізно. Було, вони щось трошки возили нормально, а потім опять так само почали возити. Ну, надіюсь, хоч трохи будуть часно поки привозити. Їду, буду вже приходувати товар, бо мене там багато замовлень, які люди просили позвонити, коли отримую товар. От, і сьогодні ж я хочу поїхати віддати свій голос за підтримки своєї подруги. Поїдемо з вами в Старостат. Отак, все, їдемо на роботу. А вчора, це ще не розказала, за нашого Варфа, який в нас молодець-защитник. Коротше, є в нас кіт, він, ну, з нами живе дуже давно, ще ми коли жили в Одесі, чи в пригороді Одеси, ми його взяли ще маленьким, з під'їзду, коротше, він нас з нами виріс. І у нас такий гордовитий кіт, Варфоломій. От, і коли я народжувала, в мене почались схватки, він сидів на кухні зі мною, обняв мені отак живіт і сидів там якийсь час, поки ми не поїхали в роддом. І вчора ця ж Варя впала, боже, крик, гвалт, таке на подвір'ї робилося. Ну дійсно, вона впала дуже, роздерла коліна, ти щесала. От, і я її, це ж кажу, Варя, я тобі хочу допомогти, хочеш ти рани якось промити, щось з ними зробити. І що Варф робить? Він почав нападати на мене, думав, що я Варі щось роблю погане. Тут Тося забігла, Тося теж сіла коло нас. Варф думав, що Тося це кусає нас, бо Тося почала носиком тертися в Варі. Давай на Тосю нападати. Вже вони з нею почали битися, хоча вони ніколи не билися. Тося Варфа не трогає, Варф Тосю не трогає, вони в них така, знаєте, дистанція. А вчора, боже, я вже вигнала Тося, вибігла, Варф назад вернувся. Я лиш Варі ти рани мастити, Варф мене за руку кусає, відтягує. Я ще такого не бачила, чесно, це защитник. Ну він дуже такий розумний кіт, він прямо все розуміє, всі ми його любимо. От, дуже хороший кіт. От така історія була вчора з Варіною травмою. Оба, от і приїхали. Так, а хто у нас тут? А добрий день! А ми прийшли до вас. Як ваші справи? Це дуже добре, що у вас дуже добре. Нічого, прийшла за вас проголосувати. Ти стісняєшся? Отак цілий день. Так, що в мене, який сьогодні об'єм роботи? Сьогодні нічого ж такого не буду робити, оце що буду тут на видачі олію видавати. Сікатор. Вчора ножницями ото деревце стригла, не достригла. Я не знаю, що це за дерево. Наче яблуня, наче слива. Коротше, не можу поняти поки. І хочу її по максимуму якось обчикати. Зараз це буду робити. Так, і дивіться, воно в мене вийшло начебто на штамбі. Ну, та й таке остав, господі. Це якась дичка росте, це тако дивлюсь за ним, аби було. Зараз я вийшла тут за роботою, в нас така ягалявина. І на ній от з усіх сторін якось вона в затишку так закрита.
І тут такі аромати квіткові. Одні відцвили, другі зацвили. І так наперемінно один одному. Ну я вам кажу, тут прям такий як аромат. Заходиш сюди і просто релаксуєш. Вон якісь вже голубенькі зацвили. Не знаю, може вам мілки такі не буде видно. Але перед цим була фіалка. Вона вже відцвила. Зараз ці якісь голубенькі зацвили. Ну, красота. Ну і ще трошки вам привідкрию завісу наших експериментів. Це буде три види олії. Вони будуть зі смаками йти. Поки тут є чорнові назви, які я називати не буду. Може їх залишимо, може щось там ще додамо, коротше, щось ще допридумаємо. Минулого року начебто ми робили олію зі спеціями. Там була із цибулею, з чесником, італійські трави, фієста, щось таке. Там були і вялені томати, і паприка. Цього разу ми повертаємося знов. Повертаємося знов до цього експерименту, до олії зі смаками, бо є на них попит, особливо в місті. Дуже часто запитують ті люди, які з нами працюють, підприємці, магазинчики, які з нами працюють, і хочуть знову повернути це в асортимент. Того я вже за це давненько думала, починати, не починати, але почали робити. Зараз це зразки, вони чекають свого моменту, періодично їх відкриваю, коштую, які насичені чи не насичені, що додати, що може звідси який смак забрати. Ну, коротше, поки це в процесі. Буде вже готово, я потім більш детально все розкажу. Прийшла в фільтрувальний цех, у мене, мабуть, викачую олію. Бочки перекачую в основну ємність, з якої ми видаємо вже олію. Тут трошки гучно, шумлять бджілки мої. Все, я вже вдома. Дивіться, які в мене тюльпанчики. Не в мене, а у мами, у мене ще нема. Ще не порозквітали вдома. Тося, а Тося стягнула. Іди сюди, іди, давай покажемо. Тебе таку вредну собаку зняла свою перев'язку, пов'язку. І зараз будемо Тося тебе запшикувати. Взяла дезіспрей. Взяла присипку для рани, зараз будемо тебе мотати. Зварю і тебе, і варю. Що це там таке? Що це таке? А, то щось тягнуть. Тягнуть якесь. Якусь желізяку тягнуть. Ой! Потрішки з'являються сходи моєї розсади. Воно вже кермет піднявся. Щось потрошки, то воно буде. Це з свіжих я садила. Що, друзі, буду закінчувати сьогоднішній влог. От така в мене робота на олійниці, таке заняття вдома. Коротше, скоро буде тепліше, там більше роботи на городі. Ой, роботи мало не буває, отак вам скажу. Всім дякую, що сьогодні були зі мною, за коментарі, за підписку. Всіх обіймаю, ваша Інна.